Воїни Вінницької 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка записали зворушливе відео до Дня захисту дітей. Воїни звернулись до маленьких українців, аби ті були сильними, гарно навчались і вірили в українську перемогу. Адже воїни стоять заради них. Мужніми та хоробрими на благо України. Вірте в ЗСУ, і перемога буде з нами.